Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Нова Волинь». Як завжди у цій порі передача «Тема дня». Я журналіст Олена Чернуха. З 23 травня в Україні стартує основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. У випускників буде місяць, аби скласти усі тести. Тестування закінчиться 16 червня. Для тих, хто цього року планує здавати ЗНО, очікує багато введень. Чому виникла необхідність змінити систему оцінювання, яка існувала дотепер, а також про самі зміни, з яким доведеться зіштовхнутися тим, хто планує здобувати освіту у вищих навчальних закладах. Про це будемо говорити з нашим сьогоднішнім гостем. Радо його представляю. Це Андрій Миляник, заступник директора Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Дякую, що зголосилися і завітали до нас на ефір. За роки існування правила складання зовнішнього незалежного оцінювання щораз змінювались. Які нині умови і загалом які особливості проведення ЗНО саме 2017 року? Дякую за запрошення. Найперше, 2017 рік, скоріше всього, є особливий тим, що змін в зовнішньому незалежному оцінюванні дуже мало. Це перший рік, коли в нас не змінився перелік предметів. Ті самі предмети, які були 16-го року, залишилися 17-му. Це перший рік, коли не змінилася тривалість тестувань відповідних предметів. Перший рік, коли не змінилася структура зошитів. Тобто в зошиті 2017 року з хімії буде стільки ж завдань, як в зошиті 2016 року з хімії. Єдине таке невелике нововведення – це те, що цього року дійсними є сертифікати 16-го року. Тобто учасники, які минулого року проходили ЗНО, можуть подавати ті ж документи у вищі навчальні заклади. І маємо три тестування, три предмети в один день. Іспанська мова, німецька мова і французька мова відбудуться в один день, а не в три дні, бо учасників там дуже невелика кількість. Наприклад, в Волинській області є тільки один, хто буде здавати іспанську мову. А загалом, як тривала підготовка? Чи усе заплановано, вдалося вчасно підготувати? Власне, сьогодні була така підсумкова, результуюча нарада з відповідальними за пункти проведення зовнішнього незалежного оцінювання у Волинській області. 31 пункт буде працювати у Волинській області цього року, цієї сесії. І сьогодні вже отримали всі матеріали, необхідні для проведення ЗНО. Скажіть, будь ласка, загалом, яка ситуація з кадрами, приміщеннями, технічним оснащенням? Чи чогось бракує, чи все в нормі, всього вистачає? Цього року списки відповідальним за пункти надані. Управління освіти знають, які працівники, де, коли мають працювати. Ті вчителі, які зголосилися працювати в наших пунктах проведення зовнішнього незалежного оцінювання, теж знають, коли і куди їм треба йти. Можливо, так як вони ту згоду працювати давали ще в квітні, в березні, їм важко спрогнозувати, що може бути, наприклад, в середині червня. Але є процедури, які дозволяють робити заміни працівників з тими процедурами і вміють це робити, відповідальні за ЗНО в районах, відповідальні за пункти проведення. Тому сподіваюся, що з персоналом проблем не буде. З приміщеннями. Цього року теж проблем з приміщеннями немає. Пункти є визначені, пункти є готові. Але на майбутнє. У Волинській області цього року не зголосився жоден учасник, який вимагав би, наприклад, додаткового часу чи особливих умов, наприклад, сурдоперекладу, перекладу з жестової мови. Для таких учасників передбачено додатковий час. Не зголосився ніхто, хто б вимагав, наприклад, пандуса чи особливих умов в персуванні. Бо на Львівщині, на Рівненщині в нас є спеціально підготовлені пункти, де є пандус, де є поручні, де є спеціально обладнані туалети для тих, хто пересувається на візках, хто має проблеми з опорно-руховим апаратом. Я думаю, що такі особи, напевно, є і на Волині. І коли виникне потреба
для них мати такий пункт, то важливо, щоб управління освіти, навчальні заклади були до того готові, і така інфраструктура для людей з особливими потребами була готова. І ще одне теж на майбутнє, це цього року ми провели апробацію іноземних мов, апробацію аудіювання, тобто наскільки учасники добре розуміють не тільки те, що написано в зошиті, не тільки вміють висловитися письмово, а ще й хочемо перевірити, наскільки вони розуміють мову на слух, бо це, ну, як на мене, чи не найголовніша вміння і не найголовніша компетентність, якщо ми говоримо про іноземні мови. І я не виключаю, що вже наступного року зовнішнє незалежне оцінювання буде містити частину аудіювання з іноземних мов, і для цього потрібні будуть програвачі, ну, найпростіші програвачі з компакт-дисків, це можуть бути і ноутбуки, напевно, але якщо такий пункт є, то 15 таких програвачів в такому пункті буде необхідно. Це, знову ж таки, на перспективу на наступний рік, не раніше. Скажіть, будь ласка, а де писатимуть тести випускники? Це будуть наперед визначені пункти чи, до прикладу, рідні шкільні стіни? Пункти визначені наперед. Вже визначені навіть маршрути доїзду, вже визначені списки учасників, хто, як, чим їде і як добирається до пунктів. Є міста, наприклад, Любомлі, які працюють тільки на українську мову та літературу, а є міста, які працюють на всі тестування, це і Луцьк, і Ковель, вони будуть мати основне навантаження, і найбільше там є пунктів, які працюють дуже багато, велику кількість разів. Але 31 пункт, майже всі районні центри на великі тестування будуть задіяні. Скажіть, будь ласка, скільки на Волині зареєстровано бажаючих складати зовнішнє незалежне оцінювання, і чи є якісь обмеження у віці? Обмежень у віці немає. Дивлюся підказку, 7251 учасник цього року зареєструвалися для проходження ЗНО у Волинській області. От ви на початку нашої розмови казали про те, що список предметів, які виносяться на ЗНО, цього року не змінився. Так. Які це обов'язкові предмети, які з них на вибір випускника? Предметів 12. Українська мова та література як один предмет, як одне проходження тестування. Математика, історія України, хімія, фізика, біологія, географія і 4 іноземні мови – англійська, німецька, французька, іспанська і російська мова. Це 12 предметів. З них обов'язковою є українська мова та література. На вибір, ну, крім української мови та літератури, якщо учасник є випускником загальноосвітнього навчального закладу цього року, 2017 року, він має ще вибрати два предмети для державної підсумкової атестації. Перший предмет – це є або історія України, або математика, а другий предмет вибирає з переліку, який йому забажається. А загалом учасник може вибрати 4 предмети, найбільше 4 предметів. Чи надійна система захищена тестуванням? Сподіваюся, так. Вже цього року у Львові журналісти приходили і казали, що пропонують тести. Тобто продають в мережах, розповсюджують різні ціни, різні зошити. І прислали мені навіть фотографію зошита і кажуть, оце зошит 17-го року. На ньому дійсно пише ЗНО 2017 на титулці. Але я на цей зошит глянув і одразу побачив, що це є зошит пробного. Тільки там слово «пробне» вони так акуратно за коректором затушували. Ну, коли є, скажімо так, попит, коли люди є готові бути обдуреними, то і знайдуться шахраї, які захочуть на тому нажитися. А загалом скільки людей перевіряє роботу випускника? Цього року кожну роботу, ну, найперше є предмети, які мають тільки бланк А, і той бланк А, перепрошую, перевіряється тільки комп'ютером автоматично. Є три предмети, це є українська мова та література, математика і іноземні мови, де є відкрита частина, тобто де учасник власною рукою пише власне висловлення з української мови чи розв'язує задачі з математики.
І такі роботи перевіряють спеціально підготовлені екзаменатори. Кожну роботу перевіряє щонайменше два екзаменатори. Якщо їхні оцінки не співпадають, то втручається старший екзаменатор, який втретє перевіряє роботу і має погодитися або з першим екзаменатором, або з другим екзаменатором. Ну, така система перевірки відкритих завдань. Загалом, де і коли можна буде дізнатися результати? Результати учасники взнають на своїх персональних сторінках. Тобто, знову вони за логіном, за номером сертифіката і за пін-кодом, який є на сертифікаті, заходять на свою персональну сторінку через сайт Українського центру оцінювання якості освіти. І там, після оголошення того, що результати вже опубліковані, на них чекає розгорнутий результат. Там буде вказано по кожному завданню, яка була їхня відповідь, яка правильна відповідь і скільки за цю відповідь було нараховано балів. Тобто не сумарне там, число там, 15 чи 20, а розгорнутий результат. Якщо вони з тим результатом не погоджуються, якщо вони бачать, що їхні недооцінили їхню роботу, то мають право протягом 5 днів подати апеляцію в Український центр оцінювання якості. Тобто оскаржити результат можна? Так, оскаржити результат можна. Скажіть, будь ласка, коли відбудеться додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання? Знову дивлюся підказку. Якщо я не помиляюся, то з 3 до 12 липня. Терміни проведення додаткової сесії з 3 до 12 липня. Є різні учасники. Є, наприклад, учасники програми FLEX, які по обміну перебувають в Сполучених Штатах Америки і по обміну там навчаються цілий рік, і вони не встигають на основну сесію приїхати. То, ну, зокрема, такі учасники попадають на додаткову сесію. Або якщо є якісь інші вагомі причини того, що учасник не може працювати в основну сесію, і подає нам такі документи, подає нам заяву, щоб його подали на додаткову сесію, то регламентна комісія нашого центру такі заяви розглядає і приймає відповідне рішення, або дозволяє, або не дозволяє. Якщо говорити вже про сам день складання зовнішнього незалежного оцінювання, що потрібно мати випускнику з собою у дорозі до пункту тестування? Тому тут важливо не в день, а в переддень. Переддень важливо подивитися, вже навіть сьогодні гляньте, де є ваш паспорт чи ваша ID-картка. Гляньте, де є ваш сертифікат, оригінал сертифіката. Так, обов'язково знайдіть тих два ключових документи. Разом з тим має бути запрошення, щоб ви знали, коли і куди вам треба йти для проходження тестування. Ну, зокрема, 23 травня українська мова та література, на які йдуть всі. Скажіть, будь ласка, що забороняється у пунктах тестування? Які є норми і вимоги? З собою ще треба мати чорну ручку, краще дві, можна три. Можна мати з собою пляшку з водичкою, прозора пляшка має бути, без наклею. Ну і фактично з собою треба мати документи. Більше на столі учасника не може бути нічого. Жодних записів, жодних чернеток, жодних, тим паче, технічних засобів. Не можна мати біля себе телефона, навушника. Навіть не можна мати біля себе якихось елементів, які можуть бути складовими частинами інших технічних засобів. У нас були випадки, коли анулювалася робота через те, що мав біля себе, наприклад, там батареї до акумулятора, до пульта, наприклад, акумулятори до пульта. Якщо, наприклад, не помітили при вході це, а виявили під час уже написання, цього випускника можуть позбавити права написання ЗНО і сказати на вихід з кабінету, так? Так, йому припиняється робота і така технічна перевірка проводиться в кожній аудиторії, стосовно кожного учасника, відповідальний за пункт, уповноважена особа, працівник поліції охорони заходять в аудиторію і кожну особу за допомогою металодетектора працівник поліції охорони перевіряє на наявність заборонених технічних засобів. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про результати попередніх років, який рівень показують, зокрема, волиняни під час складання зовнішніх незалежних оцінювань і є чи приводи для гордості?
Це таке, скоріше, осіннє запитання. Тобто, тоді, коли вже курчат рахують восени. Ну, якщо за минулий рік. За минулий рік, я б не сказав, що є якісь такі зашкальні успіхи чи зашкальні провали. Тобто, це такий помірний середній результат з більшості предметів. Але хто хоче глибше проаналізувати, я запрошую до нас на сайт. Сайт Львівського центру оцінювання якості освіти, і там є спеціальна така рубрика, називається інфографіка, де кожен бажаючий може подивитися не просто точку, тобто окремий результат, а може подивитися тенденцію, що відбувається в Волинській області з певного предмета протягом багатьох років, починаючи від 2008 до 2016, як іде та крива на фоні всієї України. Тобто, як виглядають результати Волинської області на фоні всієї України. І з кожного предмету це можна подивитися, можна проаналізувати, можна подивитися, як на фоні області виглядають окремі райони. Я запрошую до того перегляду, до того аналізу. Загалом, завдання, які подаються під час зовнішнього незалежного оцінювання, вони виходять за межі шкільної програми чи ні? Є шкільна програма, найперше, є освітній стандарт. Далі є шкільна програма, яка має виконувати той освітній стандарт. І є програма зовнішнього незалежного оцінювання, яка не може виходити за межі шкільної програми з того чи іншого предмету. Наші програми опубліковані на наших сайтах, з ними можна ознайомитися. І що можу сказати про завдання, вони не можуть виходити за межі програм. І цього, як правило, не відбувається. Загалом, іноді викладачі нарікають на те, що часто випускники приходять непідготовленими до навчання у вищих навчальних закладах. Чи відповідає, на вашу думку, це дійсності? Якщо так, то як цю ситуацію змінити? Чи потребує реформування, в якій галузі саме шкільна освіта? Ми маємо певний стереотип, що наша освіта найкраща в світі. Той стереотип не є нічим підтверджений, на жаль. Порівняно з іншими галузями, там з галузями, наприклад, державного управління чи з галузями там правоохоронних органів, то дійсно освіта є тою галузю, в якій ситуація є ще суттєво краща, ніж де-інде, ніж в нас в економіці чи в державному управлінні. І за міжнародними показниками, дійсно, показники освіти тягнуть Україну трошки догори. Але ми тільки у 2018 році нарешті побачимо, в якому стані є система освіти України, коли міжнародне дослідження PISA 2018 буде проведено. Цього року провели такий пілотний експеримент, вже провели якраз у цього тижня. А в 2018 році буде проведене таке дуже ґрунтовне міжнародне дослідження, і Україна вперше в ньому бере участь. І то дослідження показує не стільки рівень знань, скільки рівень того, як з тими знаннями наші 15-річні, важко сказати, діти, наші 15-річні учні дають собі раду. Наскільки вони можуть це застосовувати в реальному житті чи в подальшому навчанні. А загалом ЗНО виявляє творчі здібності? Частково так. Частково перевіряються знання, перевіряються вміння, частково перевіряється і творчість. І на сам кінець, ваші поради усім майбутнім абітурієнтам, у яких попереду зовнішнє незалежне оцінювання. Як правильно підготуватися до нього і на що варто звернути найпершу увагу? Вже коли ЗНО так близько, то в переддень варто добре виспатися. Це дуже важливо бути в пункті, наскільки це можливо, відпочилим. Бо напруження, воно аж ніяк не сприяє хорошим результатам. Важливо мати з собою документи, з якими, по-інакшому ЗНО не відбудеться для тої людини. Важливо відповідно вдягнутися. Бо коли людина змерзне, або коли їй буде, і вона не має можливості щось накинути на себе, або коли їй буде дуже спекотно, і вона не має можливості щось з себе зняти, це теж не сприяє проходженню і успішним результатам зовнішнього незалежного оцінювання. Такі загальні поради для
для учасників. А загалом напередодні, за день до складання завдань, потрібно відпочивати чи все ж таки приділити ще день підготовці? Я б радив відпочивати. Вже не наївшись, не належишся. Тобто той останній день, він навряд чи буде дуже сильно впливати на результат. Вже цілий рік можна було готуватися. Як сконцентруватися і бути уважним? Уже сам день ЗНО. Це питання таке дуже психологічне. В своєму випадку можу запропонувати промолитися. Деколи це дуже сильно допомагає. Тобто відкриваєш зошит, починаєш його гуртати, все пропало. Відклав, закрив, помолився, відкрив ще раз, не все пропало, ще можна якось собі з тим дати раду. Які поради дасте батькам? Як правильно підтримати свою дитину у цей відповідальний день, яких буде кілька, тому що після одного ЗНО буде ще кілька. Як навчитися загалом підлітка вже справлятися з різними дорослими попереду завданнями? Питання в тому, що ми, дорослі, собі думаємо, що дитина от зараз тільки починає готуватися до життя. Вона живе. Вона вже живе давно. Вона вже живе настільки успішно, наскільки їй це вдається. Батькам я б порадив, вже втретє, так, документи. Подивіться, де є документи вашої дитини, щоб в день тестування не робити паніки, не робити великих якихось незрозумілих рухів. Щоб ті документи були, паспорт чи ID-картка, тепер більшість з них мають ID-картки, і сертифікат, оригінал сертифікату. Два документи, плюс запрошення, третій документ, три документи, з якими треба йти в пункт тестування. Заспокоїти дитину, дати їй пляшечку води, забезпечити, щоб вона мала дві чорні ручки з собою. Не телефонувати під час тестування, бо коли навіть відкладений телефон починає бриніти в пункті, це ні до чого доброго не приводить. А не дай Бог ще й телефон в дитини, якого не може бути аж ніяк біля нього. Така мама просто анулює результат своїй дитині. І прийняти дитину такою, якою вона є. Вона не може скочити вище голови. Дякую вам за поради, за особливості, за те, що розповіли про особливості складання зовнішнього незалежного оцінювання саме цього року, за те, що завітали до нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Нагадую, ви дивилися передачу «Тема дня». Сьогодні гостем студії був Андрій Муляник, заступник директора Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. Розмову з ним провела журналіст Олена Чернуха. На все добре. До побачення. Дякую вам.